били по Харківській області, зокрема по Золочеву. Там відомо про двох поранених. І в Люботині медики надали допомогу також двом постраждалим внаслідок ворожих обстрілів. Це те, що станом на цю хвилину. Дуже сподіваємося про те, що про якесь зростання там кількості жертв, про щось подібне, ми не будемо повідомляти. І також повітряні сили пишуть про відбій загрози застосування балістичного озброєння для південних областей.